Зміни до бюджету області прийняли сьогодні на пленарному засіданні сесії. Кому скільки і на що перепало, про це говоримо сьогодні у темі дня із головою комісії з питань бюджету та фінансів обласної ради Іваном Гладуняком. Добрий вечір. Добрий вечір. А в студії наживо для вас працюють ведуча Олена Кеміняш, перекладає на мову жестів Ольга Рибак. Вітаємо всіх і запрошуємо долучатись до нашої розмови або телефоном, або пишіть коментарі у Фейсбук. Чекаємо. Івану Васильовичу, внесення змін до обласного бюджету називали ключовим, прийняли їх за лічені хвилини. У депутатів не виникало жодного питання до голови департаменту фінансів Сергія Пенюшкевича, а ділили зауважу понад 500 мільйонів гривень. Про що свідчить відсутність зауважень? Ну, я хотів би сказати, що сьогодні було хибне враження, яке складалося на обговоренні змін доповнення до бюджету, обласного бюджету. Чому? Тому що сесія обласної ради складається з пленарного засідання, яке сьогодні ви бачили, і безумовно робота в комісії. Я хотів би сказати, що обласний бюджет розглядала наша постійна комісія, як профільна комісія по бюджету і фінансах, 4 години одне питання. Тобто ми практично мали питання до кожного головного розпорядника коштів, до розпорядників коштів. Кожний об'єкт детально обговорюється. І тому сьогоднішнє питання, коли дуже швидко прийшло, це означає те, що був знайдений консенсус серед депутатських груп, серед депутатських фракцій, на засіданнях інших постійних комісій. Це має на увазі питання комісії по освіті, комісія по охороні здоров'я, по культурі і так далі. Дуже важливий момент – підготовка виважене рішення. Ці кошти, які ви назвали дуже велику суму, це питання те, що ми зарезервували. Ми, коли приймала Верховна Рада державний бюджет, вона, в принципі, як правило, в кінці грудня приймає, і нам довелося дуже коротко приймати. Ми домовилися, що ми тільки приймаємо захищені статті. І тому той резерв, не розподілених 165 мільйонів, які ми зарезервували, які повинні розділити, 95 мільйонів вільних лишків, субвенція, державна субвенція, яка там належить 50 мільйонів на освіту, 40 мільйонів на охорону здоров'я. Це ми все сконцентрували для того, щоб більш-менш виважено розділити пропорційно і до розпорядників коштів, і, безумовно, пропорційно до територій. От вільні лишки, про які ви згадали, це майже 96 мільйонів. Це зекономлені кошти обласними бюджетними установами, бо так написано в пояснювальній записці. Чи все ж бюджет був спланований не досить напруженим? Ви знаєте, моя позиція була, є, я завжди її говорю і на сесії обласної ради, і безумовно можна так і так трактувати. І це буде правильно, і це правильно. Я вважаю, що бюджет областей повинен бути більш напружений для виконавців бюджету. На жаль, так склалася практика, що ті, хто розробляє бюджет, ті, хто подає в обласну раду бюджет, вони дохотять достатньо легко, тому й появляються кошти вільні лишки. Я противник вільних лишків. При правильному напруженому бюджеті не повинно бути вільні лишки. А якщо повинні бути вільні лишки, це повинна бути мала сума. Чому? Тому що ці 95 мільйонів, якщо б правильно було спланований бюджет, які подаються розпорядники коштів по бюджетних запитах, ми повинні ще в минулому році були освоїти, і вони повинні були попасти до людей. А сьогодні ми залишили ці кошти, ми його включили, і вони попадуть на рік пізніше до тих, хто потребує цих. А це питання освіти, це питання охорони здоров'я, це питання культури, це питання соціального захисту. Тому я думаю, що практика в нас зменшується, що практика вільних лишків буде в минулому. А все ж таки, чи є це найбільше недопрацювання? Оце що? Я б не сказав, це недопрацювання, тому що це питання тому, що сьогодні не до кінця досконалий бюджетний кодекс, який передбачає, що ми можемо тільки витрачати і планувати кошти, які закладаються державним бюджетом. І це та матриця, яка закладається депутатами Верховної Ради і бюджетним кодексом. Мені здається, що повинно бути більш вільніше, більш творче підходити до нашого бюджету. І коли ми ставимо питання, коли нам заплановані доходи державним бюджетом, повинні більш напружений ставити до своїх, до податкової, до фіскальної служби, до наших виконавців, до спецфондів і так далі. Ну, це питання компромісу, тому що це моя точка зору. Інша точка зору, що ми повинні тратити тільки те, на що передбачались кошти, а ті вільні лишки вже тратити. Різниця заключається в тому, що тоді, коли ми плануємо, це конкретні цифри. Ті кошти, що залишилися, ми маємо право дати на соціально-економічний розвиток області. Я маю сказати чесно, що 95 мільйонів, вони сьогодні не лишні при розподілі. І те, що ми виважено підійшли до його розподілу, а це, я би сказав, пріоритет, який ми поставили, це охорона здоров'я. Тому що якщо ви проаналізуєте сьогодні, скільки вкладаємо кошти навіть на сьогоднішній розподіл, це було 194 мільйони по департаменту охорони здоров'я.
Я нагадую глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефонуйте нам, будь ласка, за телефонами, які ви бачите раз по раз на екрані, і також долучайтеся до коментарів у Фейсбук, саме перевіряла їх. Галузь медицини визначили пріоритетною ще при формуванні бюджету на весь рік. Давайте на цій галузі призупинимось детальніше. На департамент охорони здоров'я спрямували 194 мільйони гривень. Чи це багато і звідки ці кошти? Ну, я хотів би сказати, що це абсолютно мала цифра, вона абсолютно відповідає тих потребах, які будуть. Ці проблеми, які ми маємо сьогодні в охороні здоров'я, вони не вирішуються виключно на теренах нашої області. Перша проблема, яку сьогодні, на жаль, ні держава не вирішує, ніхто, це питання рівень заробітної плати лікарів, медсестер і тих людей, які працюють в галузі охорони здоров'я. І звідти йде вся проблема. Друге питання – сама структура витрат. Це питання захищені статті, це питання зарплати, нарахування на зарплату, утримання, комунальні платежі і так далі. Вони з'їдають майже 80% всіх затрат. Тільки 20% залишається для реального лікування. Тому вкрай необхідна реформа в охороні здоров'я. І та реформа, яка сьогодні відбувається, вона десь під дуже так, я б сказав, критично сприймається, але ми повинні міняти. І сьогодні ми виділили 194 мільйони, ми практично не так багато вирішили проблем, тому що хто саме більше одержить цих коштів? Це, в першу чергу, ми достатньо серйозно хочемо покращити ситуацію в онкодиспансері. Там помінявся керівник, достатньо молодий керівник, який прийшов. Ми, безумовно, виділяємо на лікарства, які сьогодні, на жаль, в 2017 році не виділяли держава кошти. Ми там більше 10 мільйонів виділяємо. Ми, безумовно, хочемо на обладнання виділити, на ремонт і так далі. Більше 25 мільйонів буде виділено тільки на онкодиспансер. Друге питання – це обласна дитяча лікарня. Ми питання далі, не дивлячись на те, що ми плануємо, заклали кошти на будівництво нового корпусу, в нас є питання приведення в належний порядок обласної дитячої лікарні. Третє питання – кардіодиспансер. Тобто почали в минулому році ремонт, сьогодні також закладаємо 20 мільйонів гривень для продовження і приведення в нормальний стан і на обладнання, і заключаємо кошти як державного бюджету, так і обласного бюджету. Безумовно, не залишилася в стороні і обласна наша лікарня. Сказати, що цифра 194 мільйони звучить достатньо велика. Але коли проаналізувати ці всі витрати, скільки ми виділяємо на лікарства, скільки на обладнання, скільки на ремонти, це надзвичайно мало. Сьогодні я впевнений, що і мільярд гривень, якщо б був, люди б відчули суттєвого покращення. Надзвичайно запущена ситуація по питанню ліків, по ціні ліків, по наведенні порядку взагалі в аптечні бізнеси, які сьогодні навколо. Питання, я ж те, що сказав, зарплати, питання людей, питання утримання. Тому це питання капля в морі, яка, в принципі, для простої пересічної людини, здається, велика сума, і це повинно бути покращення. На жаль, дуже мало. Без серйозної підтримки державного бюджету, без серйозної підтримки і контролю за ефективністю використання коштів, за вартістю тих чи інших послуг, які даються, найближчим часом люди нас не відчують. Тому що, коли я сказав про онкодиспансер, лікарства 2017 рік не передбачалися, ми дали там 10 мільйонів на хіміотерапію і так далі, і так далі. Це складає всього менше 10-15%, тому що потребує для цього 80-85 мільйонів, ми дали умовно 10-15 мільйонів. Це хіба це повністю забезпечить? Тому колосальне нарікання на саму організацію роботи в цьому напрямку і в цьому секторі економіки. А скажіть, чи є надія, що держава підтримує, от, наприклад, будівництво нового лікувально-діагностичного корпусу? 30 мільйонів, так, поки що виділяється, а потреба взагалі десь 1 300 000. Ну, була дуже велика дискусія, потрібно чи не потрібно це зробити. Вона, дискусія, закінчилася, як то кажуть, демократичним принципом. Сказали, що це питання потрібно. Без державного бюджету, без підтримки державного бюджету, це, я б сказав, безнадійна річ, тому що ми будемо витрачати майже всі капітальні видатки на один об'єкт, незрозуміло, коли воно буде закінчено. Але питання, ми сьогодні поклали 30 мільйонів там гривень, але до цього треба до кінця завершити проєктну кошторисну документацію, до кінця завершити експертизу, безумовно провести тендер, який побачити, що ми можемо зробити і так далі. Це не одного дня роботи. Але депутати обласної ради, всі консенсус, який є серед депутатів, що цю роботу необхідно проводити, проводити з депутатами Верховної Ради, проводити депутати з урядом, щоб ми, відповідно, через Державний фонд регіонального розвитку одержали відповідні кошти.
Мої колеги днями побували у Славутській лікарні в інфекційному відділенні. Там давно чекають коштів на ремонт. Давайте подивимось. Обдерті стіни, старі меблі, пожовклі з дірками матраци, а підлога у металевих латках. У таких умовах зараз перебувають пацієнти інфекційного відділення Славутської центральної районної лікарні. Завідувачка інфекційного відділення Тамара Налісна проблем не приховує. Каже, на ремонт цього приміщення чекали роками. Єдине, що вдалося зробити – навести лад у 9 палатах, і те за спонсорські кошти, та провести гарячу воду. Решту 12 кімнат час від часу підфарбовують та підбілюють. Матраци теж оновлюють, та через постійну дезінфекцію вони, як і ковдри та подушки, втрачають вигляд. Капітально відремонтувати інфекційне відділення збиралися ще у 2014 році. Гроші мала виділити держава, запевняє заступниця головного лікаря Славутської районної лікарні Світлана Кузьмінчук. Є кошторисна вартість ремонту всієї будівлі, яка складає біля 4 мільйонів гривень. І на сьогоднішній день ми документацію оновлену, кошторисну вартість передали в місцевій раді. Місцева ж влада вже звернулася до обласної, бо 4 мільйони гривень на ремонт інфекційного відділення у місті немає. Біля 700 тисяч нам треба тільки на ремонт покрівлі, тому я сказав, якщо вони нам не допоможуть сьогодні з тих резервів, які є, ми заробітні плати заберемо працівників і виділимо на ремонт покрівлі. Виходу не буде, тому що ми теж розуміємо, що в такому стані вже приміщення перебувати не може. Великих вкладень на капітальний ремонт у Славутській районній лікарні потребують ще неврологічне відділення та травматологія. Що, Іване Васильовичу, працівники залишаться з зарплатами? Приймалися? Ні, безумовно. Я хочу сказати, що я чув виступ міського голови Василя Богдановича Сидора. Знаю цю проблему, був в цій лікарні. І скажу чесно, ми розділили на два питання. Перше питання. Ви розумієте, що є заклади обласної комунальної власності, в першу чергу, які повинні фінансувати обласний бюджет. Центральна районна лікарня не відноситься до того, який фінансується з обласного бюджету. Ми на території далі. Я хочу сказати, що я повністю підтримую позицію те, що виділені кошти, і тих 4 мільйони виділено. Ми в цьому бюджеті виділили в першу чергу 693 тисячі на покрівлю. Спочатку ми зробимо покрівлю, а потім, коли буде уточнення бюджету за 6 місяців, можливо, ми виділимо і на інший ремонт. Але хотів би сказати, що більшість керівників міст, районів більше покладається на обласний бюджет, на державний бюджет і на власний бюджет. Мені здається, що є ресурси в інших територіях. Це не стосується міста Славути, тому що вони дуже мало одержали Державного фонду регіонального розвитку. Це по багатьох причинах, чому вони не одержали. Якось так сталося, що менше там Славуті уділяють уваги. Але я думаю, що і питання 30-кілометрової зони або зони ризику, як ми називаємо, можна кошти було виділити, в тому числі, які для міста і для області є. І, безумовно, кошти, які Державного фонду регіонального розвитку виділити, кошти обласна рада, враховуючи моменти, і підняв питання і депутат обласної ради, який від Славути, Сергій Володимирович, і Мічульський, і мер міста, ми його піддержали. Тобто спочатку ми дали майже 700 тисяч одноразово, які не буде необхідності, а при уточненні бюджету ми також будемо розглядати. Але я ще хотів би звернутися до керівників території, в першу чергу міських голів, голів районних адміністрацій. Находьте кошти на своїх територіях. Тоді, коли ми бачимо, що більше мільярда коштів є на рахунках цих територій, які не використовуються, ну, м'яко говоря, неефективно. Ну, ФТИН купляється там на зарплати, які незрозумілі. Це не стосується міських голів, але об'єднані територіальні громади, ми не говоримо про проблемах, ми говоримо тільки про тому. Собі дозволяють давати заробітні плати там по 20, по 40 тисяч, виплати, які наймають собі там радників на 16-18 тисяч. Дуже багато спеціалістів, які б необхідно. Держава, в якому стані знаходиться наша, не може так витрачати бюджетні кошти платників податків. Сьогодні я можу вам сказати, що в державі відсутні будь-який контроль за використанням бюджетних коштів. Ми сьогодні говоримо тільки про те, кому ми виділили, а ефективність, аудит за цими коштами, наказати тих відповідальних, які повинні як ефективно використати. Ми, на жаль, сьогодні і на сесії не звучало, щоб проаналізувати. От ми виділили в 2017 році на ті чи інші речі, де було завищені
розцінки, де завищена вартість, де питання неефективно використовуваності кошти, де не в ті пріоритетні напрямки. Тому що стосується знову Славутської інфекційної лікарні, повністю під Арджибільського голови Василя Богдановича Сидора, кошти будуть виділені частково. Але ще раз підкреслюю, це в додаток до їхніх коштів. Тобто ми, взявши і не профінансувавши до кінця об'єкти комунальної власності, це обласну лікарню, міську, обласну дитячу лікарню, кардіодиспансерну, ми віддали для території. І це не тільки стосується Славута. Безумовно, такі виділені кошти було і для міста Нетішина, більше 4 мільйонів, для Славута і так далі. Потребність всіх є. Я ще раз кажу, без державного бюджету, без балансованого бюджету Державного фонду регіонального розвитку, без соціально-економічного розвитку, який закладені бюджети, повинно бути рівномірно розподілено по всіх територіях. Сьогодні я б сказав, що в цьому відношенні і обділений міський бюджет міста Хмельницького, обділений, напевно, Кам'янець-Подільський, які також мають такі ж самі проблеми. Тому, а яким чином оцю пріоритетність визначають? Кому? Пріоритетність визначають в першу чергу депутати обласної ради, фракції і депутатські групи. І, безумовно, хто більш серйозно підходить до питання, хто більш глибше вивчив, хто більше підготовився з проектною документацією, той добився більше. Я не скриваю, що по Славуті молодці, вони підняли це питання, вони показали, вони, бачите, залучили і вас, вони показали картинку, вони вплинули на керівництво області, вони попрацювали з депутатами, вийшли. Хтось менш активний в цьому відношенні. В області надзвичайно багато проблем. І коли ми сказали, що ми виділили для медицини або департамент охорони здоров'я 194 мільйона, це капля в морі, коли я впевнений, що 1 мільярд, як ми б виділи, ми б, може, суттєво побачили покращення. Тому що дуже багато проблем в обласній лікарні, дуже надзвичайно багато проблем в онкодиспансері, обласні дитячі лікарні, а не говорячи про центральні, забезпечення обладнання і так далі. Ми хочемо, саме головне, щоб люди відчували, що бюджет ділиться справедливо. Щоб ті території, які не розвиваються, щоб вони одержали більше. І з другої сторони, треба стимулювати ті території, які гарно працюють, які платять бюджет, повинні бути одержувати. Це один з аспектів, які ми говоримо про охорону здоров'я. І в продовження теми охорони здоров'я, мої колеги, ще торік, прошу режисера показати картинку, ще торік констатували проблемні зони на території обласної лікарні. От можете подивитись, там і сходи розбиті, і асфальтне покриття. І зараз ми послухаємо ще коментар. Прошу нам ще коментар заступника головного лікаря Підмурняка. Ми використання сходинок припинили. Ми заварювали труби, там розвішували різні об'яви, що використовувати ці сходи не можна. Заборонено. Але труби зривалися, всякі перепони знімалися, і пацієнти все одно ходять. Чому заборонено? Тому що на сьогоднішній день нам не виділяли кошти на те, щоб ці сходинкові марші зробити. Виділили кошти на те, щоб зробити цей сходинковий марш, який йде до поліклініки, по якому єдиному можна пройти. Іване Васильовичу, от сьогодні вже виділили, так, 5 мільйонів на благоустрій території обласної лікарні. Для порівняння, стільки ж на реконструкцію Меджибіського палацу. І це менше третини від заявленої потреби на благоустрій всієї території обласної лікарні, а це понад 7 гектарів. Але чи доцільно такі кошти виділяти на благоустрій, коли от потреба в препаратах для лікування складних захворювань, а ви про це згадували, що близько 10% тільки забезпечується? Я, шановні друзі, шановні глядачі, хотів би сказати, от коли я чую, коли начмет або керівник, який скажімо так, це не заслуга те, що виділили 5 мільйонів, заслуга керівництва обласної лікарні. Це вимога депутатів обласної ради, в тому числі і я, який піднімав питання, що в самому ганебному стані знаходиться територія нашої обласної лікарні. Я не скриваю, декілька разів піднімалась на сесії обласної ради, що нічого не робиться. Ми фактично заставили зробити проєктну кошторисну документацію для того, щоб навести порядок. Це додаткові кошти, вони не мають відношення до лікування. Це взято з інших галузей, щоб зробити порядок. І хочу вам сказати, що і шановний керівник, який сьогодні виступав і казав, що ніхто не виділяв кошти, вони не робили бюджетного запиту. Їм це абсолютно не цікаво. Ви розумієте, сьогодні достатньо великі проблеми є в охороні здоров'я від того, що лікарі, керівництво лікарів абсолютно все задовольняє. Вони сьогодні, я не хотів би слово сказати, в шоколаді.
Ну, повірте, вони в хорошому шоколаді, верхівка. Тому ми хотіли б, щоб там був відповідний порядок, щоб можна було спокійно під'їхати, а не йти по болоті, по тих всіх ямах, привести в стан нормальний корпуса і так далі, і так далі. Ми цивілізована країна чи ні? Я ще раз кажу, ці 5 мільйонів – це капля в морі. Ми поставили кошторисну, проєктно-кошторисну документацію, яку фактично депутати обласної ради зобов'язали їх зробити. І ці всі питання, що давайте ми будемо давати для лікарства, давайте ми будемо давати для обладнання і не давати для того, що необхідно. А хіба це необхідно? Хіба це не рівень культури? Я хотів би сказати, що сьогоднішня наша обласна лікарня – одна із по території, одна із самих гірших. Починаючи від в'їзду, починаючи від цих облаштувань, які говорить керівник. Але фактично всі хочуть керувати, да? Всі хочуть бути керівниками цих закладів і не хочуть нести в лікарню. Да, ні, не, давайте нам тільки на ліки, давайте все. А коли людина попадає в лікарню, ці ліки попадають до простих людей. Ви скажіть, сьогодні будь-якій людині попасти в лікарню, вона фактично все платить за свої кошти. Починаючи з ліків, починаючи з обладнання, починаючи з допомоги і так далі. Тому оцей плач, ми більше мільярда з обласного бюджету виділяємо для лікарні. Я скажу чесно, проблема номер один, яка сьогодні існує, це питання рівень заробітної плати. Не може сьогодні лікар одержувати там, високої кваліфікації, там 6, 8 або 5 тисяч гривень зарплати. Але з другої сторони, ті, хто відповідає, там, начмєт, головний лікар, будь-якої лікарні, не тільки нашої обласної, вони також понести відповідальність. Вони працюють там десятки-десятки років. Якщо ви попадете на територію, ну, наприклад, я міг би сказати сьогодні навіть по тим відділам, люди там працюють по 68, 70, за 70 років, і нікуди ніхто не ходить. І все тільки кажуть, нам не дали коштів. Я думаю, коли десь коли заходжу в відділення, те чи інше, я кажу, якщо б ті всі лікарі, я би за відділення, просто виділили ту суму, яку заносять наші громадяни-хмельничани, хоч 10% від того, що їм занесли, я думаю, що в нас ідеальне було б відділення, в нас ідеальне були помінені вікна, в нас ідеально би було зроблено і територію, і так далі. Держава виділяє кошти. Ну, на жаль, не контролює, як до кінця воно проходить. І ми маємо проблеми по фармації і енну кількість аптек. Це вже не аптеки, фактично магазини по продажі ліків. Де без рецепту, без нічого відпускається, не контроль. Ми бачимо відділення, які практично на фінансуванні. Ми бачимо аптеки, де лікар спускається вниз і каже, які виписані, починаючи від йоду, бинтів і так далі, і так далі. Тому я хотів би сказати, що охорона здоров'я і департамент охорони здоров'я повинен більш конкретно підійти до тих проблем і вирішити. І коли сьогодні виділяється цих 5 чи 7 мільйонів, я теж дивуюся, чому тільки 5 і чому не навести там належний порядок. Хіба це нормально, коли абсолютно не вкладаються кошти в інфраструктуру, де люди повинні ходити? Іване Васильовичу, ми досить багато левову частину ефіру сьогодні приділили галузі медицини. Пропоную ще згадати і про освіту. На департамент освіти і науки спрямували понад 38 мільйонів. Кому дісталось найбільше? То я б хотів сказати, що це практично ми розподілили ту субвенцію з державного бюджету, яку не розподілили. Це питання автобусів, які ми повинні були додати. Це питання кабінетів, там, математики, фізики, хімії, які зобов'язані. Це цільові кошти, які необхідно було зробити. Це питання експерименту, який йде реформа школи, на опорні школи і так далі, і так далі. Я хотів би сказати, що за останні роки в охороні, верніше, в освіті набагато краще, ніж в охороні здоров'я. Тобто відрегульовано. І, скажімо, там Фасоль Олег Іванович і його команда, і обласна державна адміністрація надзвичайно багато уваги уділила освіті. І сьогодні того нарікання, того дисбалансу, диспропорції тих проблем, які були в інших галузях, воно вже якось при правильному підходу. Я б сказав, що там і коштів менше, але розуміння, як рухатися, більше. І тому в нас практично дискусій по освіті не виникало. За виключенням одного-двого питання, практично ми зрозуміли, що це необхідно робити. Опорні школи, автобуси для школярів, кабінети і так далі. Іване Васильовичу, звернула увагу, що 8 мільйонів гривень виділили знову Кам'янець-Подільський спеціалізованій школі-інтернат 1-3 ступенів Славутинка. Цей навчальний заклад регулярно отримує вливання з обласного бюджету. А рівень знань від того покращується? От хтось це аналізує? Ви знаєте, моя точка зору не збігається повністю з точки зору багатьох депутатів і депутатських фракцій. Безумовно, немає такого зв'язку від того вливання і все. Моя точка зору, що стосується Славутинки і фінансування.
Нам необхідно, ми вже третій рік фінансуємо цей об'єкт, ми там склали матеріально-технічне, нам необхідно було в цьому році повністю профінансувати, якщо вже було прийнято рішення, і закрити тему навколо цього. Нас вийшло так, що ми 4 роки будемо фінансувати капітальні видатки по цьому закладу. Перше. Друге. Я вважаю, що по цьому закладу більше повинна уділити увагу міська територіальна громада, тому що це фактично не школа-ліцей для обдарованих дітей, це фактично загальноосвітня школа, яка належить місту. Більшість дітей, які там знаходяться, це не з районів, не з інших, а мають відношення виключно до міста Кам'янця-Подільського. Але є інша точка зору, це я сказав свою особисту точку зору. Більшість депутатів вважають, що необхідно виділити кошти. І коли ми проаналізуємо кошти, які ми виділили для Славутської спеціалізованої школи-ліцею, для Хмельницької, для Кам'янець-Подільської і Славутинки, це колосальні кошти, і тої віддачі, як ви сказали, безумовно, нема. Я не вірю в обдарованих дітей з першого класу. Я розумію, що обдарована дитина появляється 12, 14, 15 років, коли вона має. А коли ми з першого класу вже говоримо, обдарована дитина, і вона щось робить, а участі в олімпіадах загальноосвітня школа в тій самому місці, чи Кам'янця-Подільського, чи Славуті, чи Хмельницького, значно краще показує показники, це, напевно, недоцільно. І ми не можемо концентрувати велику кількість грошей навколо там трьох наших об'єктів. Але я хочу сказати, що це позиція не тільки нашого департаменту освіти, це позиція держави. І дуже багато недоліків навіть освітній програмі, хоча ми її хвалимо і говоримо, що це правильний напрямок, він не відповідає потребах. Тобто ми робимо якісь унікальні школи, ми сьогодні робимо вищу освіту, якою ми не задоволені, тому що більшість 80% дітей, які закінчують школи, вони йдуть далі вчитися. Це ненормально. Ні одна країна не видержує такого. Тобто у нас сьогодні перейшло так, що наші сьогодні вищі учбові заклади першого, другого, третього, четвертого рівня акредитації фактично видають дипломи. Дитина закінчує вуз, а пізніше не може зробити. І коли було опитування в нашій області, і в інших областях, не більше 15% дітей, які навчаються в вищих учбових закладів, хочуть працювати на ті спеціальності, на які ми вчимо. Це просто колосальні ресурси, які ми витрачаємо. Навіть багаті країни собі цього не дозволяють. Тому це проблематика, ну я ще раз кажу, це не проблематика нашої Хмельницької області, це загальнонаціональна проблема. Івана Васильовича, і на завершення, чи аналізували в обласній раді, яким районам дістається найбільше коштів, а яким найменше, і чому саме так відбувається? Я хотів би сказати, що питання я б так не ставив, яким найбільше, найменше, тому що коли ми розглядаємо обласний бюджет, безумовно, так можна зробити аналіз. Але треба накладувати ті кошти, які одержують об'єднані територіальні громади безпосередньо, ті кошти, які заробляють самі території, їхні бюджети, обласний бюджет. А в нас ще є два програми, навіть верніше три. Це питання зона ризику, які ми одержуємо 30 кілометрів. І, на жаль, від держави більше 100 мільйонів за 4 роки ми не одержали. І ще питання державний фонд регіонального розвитку і плюс на соціально-економічний розвиток територій. Якщо ми це збалансуємо, це, безумовно, буде інша картина. Тому що де більше, де краще працюють, де більше підготовлена проєктно-кошторисна документація, де більш активно працює, скажімо, керівник тої чи іншої територіальної громади. І саме головне – проблеми. Проблем дуже багато. І я хочу сказати, що бюджет – це питання компромісу. Це питання, ну, як і в Верховній Раді, так і, безумовно, в нашій обласній раді. Хто більш аргументовано може доказати, хто більше може переконати, хто більше має взагалі депутатів обласної ради чи Верховної ради, які території. Можете навести конкретні райони на завершення? Я хотів би сказати, що, ну, безумовно, більше, як такі, як більше одержують. Ну, наприклад, в цьому році і Шепетівський район більше одержав, завжди необіжний Волочиський район, Білогірський район, які мають більше, менше, напевно, Славутський район, тобто останній рік ми там трошки допомогли з обласного бюджету, який одержують. Зовсім в свій час не одержували ні Тішин по тих чи інші політичні моменти. Дуже накладується річ тих чи інших депутатів або міських голів, які займають тих чи іншу політичну позицію. Ну, це хочу сказати, що в кожній країні світу. І сьогодні я б хотів сказати, більш-менш на території нашої області склався консенсус. Я б сьогодні не міг сказати, що Кам'янець-Подільський менше одержує або Кам'янець-Подільський район. Він одержав менше з обласного бюджету. Але якщо ви проаналізуєте з державного бюджету, він одержав значно більше з державного бюджету. І наоборот, хто одержав менше з державного бюджету, більше одержав з обласного бюджету. Я би сказав, що сьогодні баланс у державі і в нашій області
присутні. Дякую вам, Івану Васильовичу, що завітали. А глядачам нагадаю, зміни до бюджету області. Про ці зміни ми говорили сьогодні із головою комісії з питань бюджету і фінансів обласної ради Іваном Васильовичем Глуданяком. Всім дякую за увагу. Побачимось уже невдовзі.